Щодня статистика хворих на ковід росте. Зранку біля другої міської поліклініки збирається черга, щоб здати ПЛР-тест. Була записана не на годину, просто записана, коли прийдуть, тоді буду. От я дивлюся, набагато менше, треба було пізніше прийти. Я то прийшла зарані, але якби я прийшла от зараз, я б взагалі за 15 хвилин вклалася. В черзі люди, які здаватимуть тест на коронавірус вперше. Є й ті, які здають його повторно. Директор другої рівненської міської поліклініки Олег Шрам розповідає, мобільні лікарняні бригади проводять вдвічі більше тестів від необхідного. Ми працюємо із перенавантаженням, бо пацієнтів є багато. Ми можемо зменшити черги тільки в тому випадку, коли скажемо, ми будемо їздити до всіх додому. Тоді черги не буде. І такі варіанти розглядаються. Рівнянка Марія розповідає, ходить до поліклініки часто на планові огляди. Каже, постійно бачить тут черги. Тест на ковід здавала вже двічі. Я отримую хіміотерапію. То я кожен раз, як йду на планову хімію, то мене посилають. І в мене нема ковіду. Я, слава Богу, тут все здорове. Наразі, за словами директора поліклініки, вводити електронний запис на ПЛР-тести не планують, оскільки це створить ще більші черги. Ми виступили з пропозицією до міського управління, до керівництва міста для вирішення цього питання створити мобільні точки забору. Розв'язати питання з мобільними точками тестування на ковід планують на нараді керівників лікувальних закладів. Наталія Веляник, Олексій Олексієнко, телеканал ITV.